Бо тут треба Путіну така дармова армія ідіотів, напампованих ідеологіям, яку ми, поляці і українці, їм творжом, наче. Наша менса, менса наших дітей, де вона? Зажрали з 50+, курди. Жрите далі. Плевання під маскоткою. Плебання? Польська, а радше повідати поляці, знайдуємо ще, люб окрашляємо ще двома в істоті своє категоріями людей. Єдні чи ктури наплюч на вшистко опроч своїх дуб, така біомаса, така біологічна тканка, матеріал і варства, біомаса, звичайно. Друга категорія то обивателі, до яких належать риси як націоналістів, як владці, активних обивателів. Но, коли мовіч о великих кленсках Польщі, великих там жечі, неповодзень кривавих, з вілема стратами людських, і коли брач том категорія активних обивателів, то та категорія, от ктурей, через дявальність ктурей, те кленські всі праві і відбили ще. То дві категорії. Одна біомаса, о ктурей вагулі нема цього мовити. А друга та категорія, яка сам варством Польщі, але через ктуром те кленські з Польськом ченство і наставали. Нестете. І зараз для мене, щоб щось історичного, донжити до чогось історичного і, як би так, повідати на поджумі там політичним, обивательським, зажучити владзом і злим владзом, гжеховним, погардливим і решта, польські, що вони не домовляємо, не мовимо в агулі і укриваємо злих речей джал пшечів України. Я повинен, курди, вислухівувач в жилдах масової інформації путиновських, пропагандистських, ружних пердолов історичних, ружних гувняжі паскудних, на ктуре у мене не вистарше, з 20 минут те паскудне кламство, на іля я могі причивити в голові цим кламством, на тиле я то дослухів вам до кінця, щоб знали те видаження, о ктурих Польська мільчі. Представте собі, до чого ми дійшли в стосунках, в релаціях, в комунікаціях, в обсуваннях з Польськом. Через що? Через наш, курди, чоловічий, погардливий трип, ментальність і гжех, курди. Через ктурий тен гжех приходить зі своїм шатанським пропагандом, курди, окупант і окупує всіх нас. Через наші гжехи, через нашу погарди, курди, люди, до чого докатились, курди. І біля з дуже неприємних речей, то сам так, що коли ти щось бачиш, там, люб не бачиш, люб дознаєш, до чогось, і маєш безпосередній, логічний внесок, якби трибунал для переконання, публічності, що вона та публічність сон заведена через політиків, які кламом, через тих політиків псевдонаучних дівачів, які тільки через політичні загривки кламом і сон донжить до влади і позастачав тим швентом владзом, ктуром, до ктурей впадаємо, клінкаємося на коляне. Же то святость, то образ. Юж нема Бога, юж нема Христуса, юж нема з мертвих стання. Сам тільки образи святощі в Польщі. А так не єст, як ми віємо в християнстві. І, добре, до темату, же
gdy ja będę cały czas odkrywał różne tam tajemnicze tajny i obwiniał, bo oni są te tajne, te fakty historyczne, obwiniają Polskę, polskie władze, polityków, no przynajmniej to, co teraz idzie wojną, jak przeciw Ukrainie, jak przeciw Polsce, to wszystkie te odkrycia stają się po stronie tych, kto idzie wojną, jak na Polskę, tak i na Ukrainę. A Polacy mogą powiedzieć, jaka wojna, kurde, jaka wojna u nas NATO. Tak to ж, kurde, NATO, nie wy, kurde, u których już nie ma nawet obowiązkowej służby wojskowej. Kurde, wymyślili oni mazafak kontraktową armię, wojska. A mężczyzny, co powinni młodzi po szkole, po studiach robić? Walić w co, kurde? W debila, blядь, w narkotyki, w różnych... Oni przestają być mężczyznami. Nawet gdy oni idą do hali sportowej. Ну, за халя спортова нажился амфетаминов, нажился 40 антибиотиков, напомповал свои курды торс, чава, а в голове зеро. Нема, курды, нема менских выпробований для мужчины. Они стаемся погордливыми идиотами. Легко, не только за пенензы, маніпулюваними. Окупантом были яким, бо они сами не везут, же они ставим не то, что там какие-то там пожиточные идиотчики, они ставим попросту чавым тем, которые окупуют само себе, а потом ниже само себе, люб по себе, до по себе, люб где-то. Не только то о поляках поведено, а и ровнеж до украинцев, чонгле мове. Бо ми бачимо, до чого то вже допроводило. Як в Польщі, як і в Україні. Незалежність, не підлеглость, але невольників спровадза до того, що ці невольниці починаємо один другого темпіч, обжуцяч, Бельгії, решта. І для того вони пригрівають чонгли, бо вони не становимося понад тим гувним. А не становимся тим гувним, который само себе оттача с предавчиням, которым там с предавчиня шепчутка оккупант займує. То як 2 плюс 2, курди. І для того навіть маємо безпосередні факти, оброти, ля-ля-ля і т.д. Як против Польщі, которая сама себе допроводила до такого гувна, так і для і против України, у поляків, не можна так фривольно тим обратися обельгами, обжутами, зашутами на цілий світ, курди. І зараз курди виходять так, що люб я там, люб були хто, той сам В'ятрович, щоб знали, не то, що там хак якийсь, знали історичні доводи, оправдання, зажутам часто кламливим вобіц українців тільки за становіська погарди, що українці зараз слабі і на них можна натискати і так брутально через 100% кламство. І коли ми, українці, там, люб поляці, знайдуємо якісь доводи, то вони те доводи, починаємо от тих доводах кшичать, що бачите, курди, то неправда, ви були таці, ви були таці. Тим самим не розуміємо, що, курди, чим далі, тим бенці і глембі вчонгаємося і Україна, і Польська вдолек, вдолек окупації путиновської, російської, тей брутальної решта, і не тільки
А і Унії, ти Унії, яка хоче, курди, зглобалізовувати і зробити тільки з Польщі тільки маріонетки. Послушно дівки, як була за Туска. Та дівка проституйонця і допроваджила до Смоленська забуйство Путиновського 10-го року. І то є ще, дякі Богу, вже так всичко скончилося, а не інакше і є ще горше. Бо ми бачимо, що Путін робив, щоб прийти і позостати в тій владі, курди. Тен вивідовець сраний, який носив тільки портфелі і те торепки політиком великим. Він експлодував доми своїх родних росіян, обивателів, для того, щоб позостати у владі. І звалив то всичко, курди, на кого? На чеченів, на биле кого. І зараз та паскудна путиновська, кламлива, комуністична, посткомуністична сила, курди, яка знебила в ГУЛАГах мільйони, мільйони, мільйони обивателів. І Гітлер напад не на Зв'язок Радянських, курди, як анілочків, а курди на кривавий ГУЛАГ. То була битва двох, курди, титанів тоталітарних, кривавих, ошустів. Антихристов, курди, атеїстов і решта. А зараз ми удовольняємо з поросколені, що Шварлоїнська була на ваших плецах. Через вашу вину, через вас тільки, ви жвежі, ви добро. Не, курди, то ви зробили. Сагринь, то там Худобінецька. А що це було Худобінецька? Як не совєтське гніздо. Ні, то були поляці, ні, то були комуністи. Ні, то там є ще хтось був, курди. І така балагінь кожен день, курди. І через то всього паскудство набирає ваги, хто, курди, російський обиватель, який сам в дупі путиновській знайдується, але він чешеться тим же своїм удявом, може когось знов опановати, зґвалчити, забити, зайняти якісь терени і пущ. Через яко патерналіста, пущ через том пропаганди в якимсь руху, пшечу поляку, давайте забіч поляку, українцю, давайте тих, бо вони фашисти. А чи курди російські пропагандіщі, а ви вічі ким то було польське, то було фашистовський уклад. Побачте, там чи повстали фашисти, ходили, хай Гітлер, там чи кельські погроми, бідних житків забіяли. І така дребідень, кожен день, що ми їх звільняли, обози концентраційні, а у них забіяли, бо то поляці, бо то фашисти були. І така кожен день дребідень в Росії путиновській. Пропаганда за пропагандом, щоб венці велі було тих, які за дармово пеньохи пуйдом, любвойном, Твожич, робіч, акти терористичні, замахи і решта. Бо то треба Путіну, така дармова армія ідіотів, напампованих ідеологіям, яку ми, поляці і українці, їм твожом, наче. Наші менці, менці наших дітей, кобіт, старців, маток, дядьків і решта. Наче, жричі, курди, ідіотчі, мазафак, блядь. І плюємо один другого, і обзиваємо, і ображаємо обельгами, і решта. Але тут до їх хат пука, курди, путиновський окупант, люб там сепаратист, і мові, дощане, панове, дощане, курди, доплюли ще, ідіотче. Так це знов ченська форма психічного патерналізму, бо вона уфундована та форма, курди, хвороби сполечної на погарді. Жена з американським оброням. Жена з американським оброням. Же ми самі найліпші приятелі Орбана, курди. І ми таці, і щаці, як і в 39-му там було. Нема за це переживати, турбовати,
Так завжди всі ідіоти мислили і будуть мислити. Где ваша територіальна оборона, яка була за Мачаревича? Где вона? Зажрали? З 50+, курди? Жрите далі, курди. Зажрали і наплюли на українців. Тільки наступний раз то вже не буде шліна, тільки кров полеє з обойга народу в курди. Як то трудно зрозуміти тим мозгом з таким розміром, як у інсектів, тим мозгом. Бо той мозг налаштован дьяблем разом з душом, тим, яким спродаєм вже поляця через погарди і тиле. Серця погарди припевняємося, як у єгипського фараона, которому Бог всемогущий через його зле серце зробив його мозг ще більше глупим і варятковим. Став варят і завідав і своє військо, і решта-решта народу до Кленськи. Сідем чи ілищ там плаг було у того народу, шестого варята фараона. Так і сетки тисячі і мільйони поляків, патерналісти, які теж заведені при своїх владз, які по п'йону чи поляці слухаємо і падаємо на все, що та владза їм пові. То святощ, свята крова. А у самих розуму нема, бо треба запердалять. Цілий час роботач, працювач і в Польщі, і в Німчах, і по світі, щоб накармити свої родини. Власне ж нема кеди мислення о політиці, філософії, о духовності. Так а кеди, як не кеди, є ще о тим мислюч. Так було завжди, курди. Але так і завжди допровадзала до 39-го. Так це як ти не укривай плевання під маскоткою плебання, то і позостаєш плюче в тих своїх братів, хрещан, союзників, які вальчом против спільного врага, против терористичного, тоталітарного режиму, збродничого, бандьорського Путіна, кремлівської, путіновської Росії. І чим далі того ж Польська стає ще краєм, як би так повідомити, демократичним в сенсі вольності, духовної вольності, що можна то, що і європейчиці, які якомога далі від Росії, можна бути педалем, можна бути билятим, ідіотом, погардливим, те злі триби, замість того, щоб творити територіальним самооборони польські і на своїх барках то нещ там оборони, то замість того часто поляці творять збіровіське гнілощі, вудстоки, фарби ружні, ідіотичні баби, меншизни, патологічне середовіська. Власне ж, коли жлі всім, тоталітарний націск, то все як-то ж там вальчом, а коли все, то можна, вольно, що рубцо це, то те пінензи, які повинні іщ на територіальним оборони душі, характеру, менськощі, польські, поляку, вони йдуть на педальські дубчі тих поляків, на 50+, йдуть. І потім по те тилки, і приходжі окупант, щоб в'янч куди те тилки засране гувним тим погардливим, німецьким і решта. Власне ж сон вілі і українців, які заховуємося на тилі паскудній, на тилі ханебній, мені тут лічить, що за українців, які в Польщі вже під зажондом поляків, під тим же пан дав йому властивощі спостерігаючого і контролюючого тих українців, які не знають польський язик, люб не знають в праці щось.
i skarżą się Ukraińcy w sieciach społecznościowych, internetowych, że ci Ukraińcy już gorsze od Polaków, od tych, no, gorsze od gorszych, od złych Polaków nawet. Że oni nie mogą, ci Ukraińcy, opanować siebie i gardzą Ukraińcami w Polsce, na obcych terenach, gardzą Ukraińcami. Zamiast tego, żeby, no, być współczucie nacjonalności, okazywać, być jedną nacją, żeby, no, nie wstyd było przed Polakami nawet, Ukraińcom, a oni stają się psami łańcuchowymi, paskudnymi psami, gnidami i gardzą tymi swoimi, no już nie swoimi, bo dla nich swoje to psy i szczury pogane, a nie Ukraińcy. Niestety są i tacy. Tak co niestety Polacy i Ukraińcy również plucie, pływanie śliną. Często obraca się plucie i żygania swoim krwią, na którą, po którą przychodzi okupant i dewastuje wszystko. Takie to sprawa.